Вулиця стара, єврейська. Та, чув, цікаво, бить. Ну добре, далі розкажу. Буде краще чути. Авокадо. А, історія така. Була екскурсія. Ну і одна з учасниць екскурсії розмовляла по телефону. Не знаю, з ким, з подругою, з мамою. Ну, така учасниця років 25, дівчина. Жінка, скажімо так, років 25. Казала вона таке. Мама, да з ким здесь на екскурсії познакомишся? У нас один мужчина і тот отец троїх дітей. Он так всем и говорит, но это ему не помогает. Его все презирают. Це я пом'якшив історію, вона ще вживала такі зв'язні слова. Так що, судячи з того, які саме були в житті зв'язні слова, напевно, все-таки з подругою розмовляла, або не з мамою, або мама в неї теж дуже сучасна жінка. Вулиця стара, єврейська. Не будемо на це розповертати за капелки, прийдемо до кінця. Майже до кінця. Точніше, до початку. Бо ми йдемо зараз з кінця до початку. Так, треба йти на обгін і виходити на Галицьк. А, перехрестя. Де зазвичай дуже багато людей збирається. Можемо рушати далі. Зараз вийдемо на площу ринок. Тут далі знижки на окуляри. А, знав, гарно квітні тюльпани. Не я один помітив тюльпани. Біля тюльпанів фотографуються. Дві двійки. Зустрілись. Синенька і жовтенька.
А, звірята люблять обійматися. Треба перейти на той бік. Тут менше людей буде якось. Там ми йдемо на зустріч постійно. Бачу, повертаються в моду порвані колготи. Тут справа теж раніше був літній майданчик, але я розумію, що станом на зараз в ньому просто нема потреби. Тому його станом на зараз ще нема. Буде більше людей, буде теж літній майданчик. А що, люди традиційно вдягнені по-різному, як вже казав. Хтось ще в літньому, хтось ще в зимовому, і так, дуже в зимовому. Рекомендував.